Ще одна сфера, до речі, де нібито мали би планувати наперед, але президент України також під час прес-конференції відповів на запитання журналіста стосовно будівництва фортифікаційних споруд на фронті і каже, що зараз це буде відповідати головнокомандувач та міністр оборони України. Для цього робиться аудит. Після того, як його зроблять, ми побачимо слабкі місця. І, до речі, каже президент, що наскільки відомо йому, то на Куп'янському напрямку, наприклад, все на найвищому рівні. Паралельно ми що бачимо? Ми бачимо Авдіївку. Зараз росіяни, за даними Deep State, виходять на околиці Орлівки. Також, зокрема, Ласточкине червоним позначено на карті. Тобто, знову ж таки, росіяни зайшли і в цей населений пункт. Щодо оборони, а чому тільки зараз аудит? Чому невідомі зараз слабкі місця? 2 роки – це багато чи мало, щоб, наприклад, будувати міцну оборону? Ну, вони на 2-й рік Авдіївку захопили і Ласточкіно. Ну, це міцна оборона чи так собі? Тут просто питання. Лимана Куп'янська вісь вже скільки тримається? Куп'янськ захоплено чи ні? Там слабка оборона чи як? Наступ на Київ 2-0. Як там він вдався? 2 роки нас лякали, що майже ось розпочнеться. А замість цього генерал Наєв там так гіпертрофував, такі гіпертрофовані лінії оборони зробив, що навіть якщо навіть іранська армія буде допомагати росіянам, то вони не прорвуть ці лінії оборони. Тобто, скажу так, я не можу говорити за всі ділянки фронту, я не можу говорити за всі якісь локації, я можу говорити тільки те, що біля Авдіївки було сконцентровано таку велику групу військ, таку величезну кількість ресурсу, що навряд чи якась лінія оборони взагалі б витримала. І я відкрию невеличкий секрет для цивільного населення. Будь-яка лінія оборони та будь-який укріпрайон, він має одну дуже важливу властивість. Він завжди вскривається та проривається. Завжди. Він не встоїть до нескінченності. Все залежить від того ресурсу, який використовує ворог. І Авдіївка – це демонстрація того, що у ресурсу, у нього була перевага по тактичній авіації, а в нас була критична нестача боєприпасів. І ось ці фактори, вони спричинили вскриттю нашого укріпрайону. Тому до кожного укріпрайону є свій ключ, яка б там не була оборона. Але те, що оборона, вона існує, вона будується, рубежі, вони мають місце бути, це так. А про події біля Авдіївки, скажу наступним чином, там створюється буфер безпеки росіянами. Тому вони будуть без яких там оперативних пауз продовжувати наступати. Для них головне – це створити буфер безпеки, який буде йти по селам Степове, Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Сєверне. Ось напівколом ось такий буфер безпеки. Тому найближчим часом буде ще Степове, буде ще Бердичі. Вони будуть там рухатись. Все залежить від того, яка буде протидія, але поки в нас нема достатньої пропорційної кількості боєприпасів, які в нас там не були лінії оборони до рубежі, ми не зможемо їх повноцінно зупинити на цьому рівні. Після захоплення цих сел та створення цього буферу безпеки вони перейдуть до оперативної паузи та будуть вже перегруповуватися. Зрозуміло, тому що так дійсно виглядало з перших слів президента, що нібито зараз лише будемо там думати, так, але дякую, що пояснили, насправді це важливо. Ну і загалом про сферу авіації в Росії, стримую себе, щоб не посміхнутися, але завжди будь-який літак, який російський падає, він завжди радує українців насправді, і ми розуміємо, що це, звісно, на щастя, як то кажуть. Літаки А-50, так, зокрема, які ми збили останнім часом, сказав Кирило Богданов, що їх буквально 6 залишилось, якщо ще один втратять, не зможуть чергувати цілодобово. Якщо втратять більше, ніж один, загалом так прогнозувати, ми впевнені, що наші сили оборони і повітряні сили працюють. Що це означає, втрата літаків, ну, загалом авіація Росії? Як швидко вони зможуть відновлюватися? Ці вони не зможуть відновити. Вони їх не зможуть відновити, тому що вони не можуть будувати А-50. Ці літаки, вони будувалися ще за часів Радянського Союзу, і в них
нема на сьогодні тієї електронної бази, яка б могла встановлюватись на ці літаки. Загально, дійсно, вони зараз втрачають їх вже другий з початку року. Це значно зменшує їх можливість ведення цілодобового чергування. Ці літаки вони дозволяють отримувати оперативну розвідувальну інформацію з повітряного простору щодо активності нашої тактичної авіації, пусків ракет, багато інших моментів. А для себе вони займаються до наведення, наприклад, ракет. Ми ж бачимо, що з 23 на 24 лютого не відбулось ніяких масштабних ракетних ударів по території України. Це відбулося завдяки тому, що їм не вистачало саме цієї інформації, дорозвідувальної інформації для наведення ракет. І при цьому взагалі був ризик знаходження в повітряному просторі цієї розвідувальної авіації на той момент. Тому, в принципі, падіння А-50, знищення його, воно в якомусь сенсі дозволило нам пережити ось цей 24 лютого 24 року без масованих ракетних ударів від російських маніяків-фетишистів. І цих літаків дійсно їх стає все менше, відновити їх не можуть, але найголовніше те, що де його було збито. Його було збито в повітряному просторі Російської Федерації, в глибокому тилу, над селом Трудова Вірменія. Там він себе відчував взагалі в безпеці, в повній безпеці, але щось прилетіло. І це говорить про те, що ми не тільки зараз займаємось питанням знищення російської авіації в повітряному просторі тимчасово окупованих територій. Ми ще займаємось питанням вже знищення авіації і в повітряному просторі самої Росії. Це робить не тільки наш повітряний простір для них екстремально небезпечним, але й їх власне. Ще одна важлива тема – це ту, яку Зеленський розсекретив, скажімо так, яка була державною таємницею – це втрати української армії. І назвався число 31 тисяча. Люди розділилися, експерти розділилися, хтось каже, це неправда, хтось каже, ну це цілком правда, але є ще ті, хто безвісти зникли, так, таких теж багато людей. Ну і тут важливе питання, як це подалі вплине на українців, на мобілізацію, чи змотивує, тому що були такі думки, що це буде Арахамія, до речі, казав, що втрати, це буде мотивувати людей, якщо вони будуть бачити, скільки гине. Що далі, які зараз ви настрої спостерігаєте? Я скажу так, дійсно, ці цифри, вони загально розділили думку в суспільстві. Хтось погоджується з цими цифрами, хтось категорично ні, критикує їх. З іншого боку, а хіба ж це невідомо, що ми дійсно несемо втрати, в нас гинуть, у нас поранені, в нас полонені. І цей процес, він відбувається кожного дня. Мобілізація в будь-якому разі потрібна. Мобілізація в будь-якому разі вона потрібна, і без неї ми не зможемо задовольнити ротаційні потреби в першу чергу. А це необхідно зробити. Окрім всього іншого, щодо самих цифр, я не знаю, звідки ця інформація. Ну, я не знаю, як саме ведеться підрахунок ось втрат з боку Сил оборони України, але є різні форми розрахунку цієї кількості. Є верифіковані, є неверифіковані, тому в будь-якому разі я не можу не підтвердити, не спростувати саме таку цифру. І в принципі, якщо президент як відповідальна персоналія, офіційна особа, вона бере на себе відповідальність озвучити саме цю цифру, отже, для цього в них у президента були відповідні підстави і відповідна інформація. Тому, скажімо так, думок може бути багато, цифра озвучена.